Через Фінську затоку на джакузі проплив винахідник з Фінляндії разом з друзями. На дерев'яний плід вони помістили гідромасажну ванну, два двигуни і сонячні батареї. Взяли з собою приладдя для барбекю, але загубили його по дорозі. Зате встигли порибалити і позасмагати. Мандрівка від Хельсінки до Талліна завдовжки 90 кілометрів тривала 10 годин. Наше судно було досить важким. 1200 літрів у джакузі. Чесно кажучи, доки ми пливли, частину води довелося вилити, тому що хвилі піднімалися, нас хитало і вода розплескалася. А перед прибуттям ми знову наповнили нашу ванну, щоб красиво зайти в порт.